Покровському кафедральному соборі Хмельницького, що у квітні цього року першим з хмельницьких церков перейшов до Православної церкви України, перше різдвяне богослужіння 25 грудня. Та вперше на Різдво молитва тут звучить українською мовою. Оглянь з небес, Боже, прийди і подивись, і відвідай виноградник цей, і утверди його. Його ж бо насадила правиця твоя. Цього року на Різдво через воєнний стан хмельничан немає вихідного. Та попри це в храмі людно. Прихожанка храму Світлана говорить, перейти на святкування 25 грудня було легко, бо в її родині святкували Різдво в цей день і раніше. Так як в родині є і були раніше і католики, то і вшановували і 25-го, і 7 січня. На ще зараз в Україні так, це дуже значимо, коли наші воїни нас зараз захищають, стоять там, щоб ми могли тут сьогодні прийти в цей храм. Прихожанин храму Іван каже, сподівається, що святкування Різдва та різдвяні традиції передаватимуться відтепер з покоління в покоління. Через своє серце, свою душу і тіло, і воно свято безсмертне. Це наша віра, це наша суть. Прихожанка Валентина говорить, сьогоднішня дата об'єднала її родину з різних християнських конфесій. У нас взагалі багатонаціональна родина. У нас є і католики, і православні, і всі християни, і всі святкуємо тоді, коли вважаємо за потрібне. Але зараз ми об'єдналися, ми святкуємо разом. Хмельницькою єпархією Православної церкви України єпископ Хмельницький та Кам'янець-Подільський Павло Юристий говорить, 25 грудня українці святкують Різдво із 10 православними церквами світу. За історичними свідченнями воно і раніше в нас було. І якщо досліджувати це питання, то ми не знаємо точної дати народження Христа, але ми маємо відповідні свідчення, коли воно могло бути. І воно могло бути з 22 по 25 грудня, коли збиралися якраз до Єрусалиму прочани. Це дійсно знаковий день є і для цього храму, бо в цьому році зазвучала тут українська мова, в цьому році почали молитися за військових, за тих захисників, які захищають нас і дають нам можливість це робити. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.